Сонце, хмарність та дощі. Четвер обіцяє бути непередбачуваним на погодні сюрпризи. За прогнозом синоптиків, 13 червня увесь день небо буде ясним, але ввечері затягнеться хмарами. Тимчасове покращення погоди дасть змогу відпочити біля води чи попрацювати на вулиці. Лише у деяких частинах регіону можуть бути короткочасні дощі та грози. Температура вночі 14-19 градусів, у день 20-25. Вважали, що в цей день слід закінчувати посів. Наші пращури прислуховувались до зозулі. Якщо вона кує, хороша погода буде. Також звертали увагу на росу. Чим більше її ввечері, тим спекотніше буде завтра.